This is a decisive moment for the European Union. It is a geopolitical choice that we will make today. Ми досягли цього разом. Україна отримала статус кандидата у члени ЄС. Ще рік тому це здавалося б нереальним. Ukraine will become a member of the EU in the future. As of today, this has been officially confirmed. Candidate status is a mandatory stage that most countries have gone through. Європейські лідери були дуже обережними у заявах щодо інтеграції України. Виконуючи угоду про асоціацію з ЄС з 2014 року, Україна вже перебуває в процесі наближення свого законодавства до права ЄС, прагнучи максимально усунути бар'єри, що нас розділяли. На саміті, незадовго до повномасштабного вторгнення, Україна підписала з ЄС довгоочікувану угоду про спільний авіаційний простір. Також було досягнуто домовленостей про подальший розвиток у торговельній, енергетичній, митній, промисловій, цифровій, логістичній, науковій сферах, культурі та креативних індустріях. All these different initiatives have one common purpose. The European Union and Ukraine growing closer as partners with a deeper integration of our economies. Та прагненням українців було повноцінне членство в ЄС. Ukraine is now a nation at war. Just hours ago, Russian forces began their attack. Russia attacked Ukraine and started a war in Europe. There are reports of explosions and attacks at several major Ukrainian cities. Yesterday, German Chancellor Mr. Scholz said that Russia's invasion of Ukraine is something Europe has not seen in 75 years. This is true, but it is not the whole truth. It is not just Russia's invasion of Ukraine, it is the beginning of a war against Europe, against the unity of Europe, against basic human rights in Europe, against all the rules of coexistence on the continent. Провідні світові медіа рясніють заголовками, що Україні лишилось від кількох діб до кількох тижнів. Тим часом президент України разом із прем'єр-міністром і спікером Верховної Ради на 5-й день вторгнення підписують заявку на членство України в Європейський Союз. Україна, заплативши таку величезну ціну за європейський вибір та безпеку Європи, буде в змозі пройти цей шлях, наголошується в заяві. Заявку на членство розглядають на екстреному саміті лідерів держав ЄС у Версалі. 5 годин триває дискусія лідерів країн ЄС. В результаті обіцянка розглянути заявку України на членство без зволікань. Через місяць після Версальського саміту та у перший тиждень деокупації Бучі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вперше з початку війни відвідує Україну. Вона передає президенту України опитування, що складається з 2 анкет. Перша – для отримання статусу країни-кандидата на членство в ЄС. Друга – для оцінки рівня відповідності національного законодавства праву ЄС. A decade of Ukraine's European integration progress is a joint great work of politicians, our diplomats at the state and non-state levels, and we had to put it together into a single mosaic and hand it over to the European Union. Єврокомісія має оцінити відповіді та визначити, чи можна рекомендувати лідерам ЄС надати Україні статус кандидата. Держслужбовці пліч-опліч з експертами громадського сектору, аналітиками з різних сфер заповнюють опитування. Під звуки вибухів у бомбосховищах. Large-scale analytical work, which involved working under tight deadlines with a huge amount of analytical data and never taking a break for a nap. Першу частину опитувальника віддали у рекордно короткі терміни за тиждень. Другу – за місяць.
These are not just answers, but a book of Ukrainian statehood. Урядовці, народні депутати, експерти аналітичних центрів і громадських організацій, діаспора, шоу-бізнес. Всі об'єдналися та долучилися до єдиної кампанії просування кандидатства України у ключових європейських містах. We have a lot of work to do. We prepared analytical documents with arguments for and against Ukraine's candidacy. We developed a communication strategy. There were a lot of communication materials, conversations with dozens of European media, and rallies in the capitals of key European cities. У травні та червні по всій Європі українці проводять масові вуличні акції від Мілана та Парижа до Праги та Варшави. Велику роль мають закриті адвокаційні візити до Берліна, Парижа, Гааги, Брюсселя, Стокгольма, де проводять зустрічі з урядовцями, дипломатами та громадськими діячами. Here in Sweden, our women's delegation continues to stand up for Ukraine. We also talk about candidate status to get support. Потрібно розповісти про сучасну, стійку, демократичну Україну і зробити це в умовах повномасштабного вторгнення. До червневого саміту лідерів ЄС немає чіткого розуміння, яким буде остаточне політичне рішення. Дискусії тривають. My team and I decided to conduct a sociological survey in 3 EU countries: Germany, France, and the Netherlands. It was supposed to show how Europeans felt about the idea of granting Ukraine the status of an EU candidate. The survey, which we conducted from the 9th to the 13th of June 2022, confirmed that the majority of respondents were positive about the idea of granting Ukraine EU candidate status. 17 червня Європейська комісія, проаналізувавши відповіді України, рекомендує надати Україні статус кандидата на членство в ЄС. Our message is clear. Yes, Ukraine deserves a European perspective. Yes, Ukraine should be welcomed as a candidate, so that everyone understands that it has already done a lot of work. However, important work remains to be done. From here on out, everything is in Ukraine's hands, and it is up to Ukraine to decide how best to shape its future. І вже через тиждень на Брюссельському саміті лідери ЄС одностайно підтримують надання Україні статусу кандидата на членство у Європейському Союзі. Обговорення забрало менше ніж хвилину. Ukraine is fighting for its freedom. Ukrainians are fighting not only for themselves, but for the freedom of the entire democratic world. They are very brave and effective in the fight against the aggressor, but they need political support. During such a brutal war, we, Ukrainians, prove that Ukraine's state and social institutions remain resilient, and our people are fully integrated into the European space. For me, this is a historically fair decision, as if Ukraine is returning to its European home, but it took so much effort to make it happen. Разом із висновком Єврокомісії Україна отримує 7 рекомендацій у сферах верховенства права, боротьби з корупцією, медіарегулювання і прав національних меншин. Це передумова до початку наступного великого етапу – переговорів про вступ. Це вимагає ще більше роботи. В той час, коли Росія щоденно обстрілює територію України, вбиває та травмує українців, занурює цілі міста України у темряву і холод. З початку війни ми самі про себе багато дізналися. Україна тепер новий сильний гравець, для якого вступ до Євросоюзу не мрія, а питання часу і зусиль. Ukraine has remained, remains, and will remain entrusted to the partners of the European Union. Попереду ще довгий і непростий шлях. Це вимагатиме зусиль, терпіння та наполегливості. Однак наша єдність дає нам віру у те, що Україна його здолає.